Голосуємо за Народний фронт, за прем'єра Яценюка. Щоб Яценюк залишився прем'єром, треба голосувати за Народний фронт. Європа і Америка йому довіряють. Росія проти нього, бо він захищає Україну і український народ. Моя така думка, що таки, навірно, до Європи треба йти. Якщо ми не виберемо Народний фронт, Яценюк не буде прем'єром. Я голосуватиму за Народний фронт, за прем'єра Яценюка.